Файний ранок продовжується. Дякуємо тим, хто прокидається разом з нами. 309 років тому, 16 квітня 1710 року, була ухвалена Конституція Пилипа Орлика. Часто цей документ називають першою демократичною конституцією у Європі. Саме тому ми вирішили дізнатися, чи коректно в даному випадку говорити про демократичну конституцію і що взагалі представляв собою цей документ, яке значення він мав для українців. Отож, про це все ми поговоримо із істориком Іваном Янюком. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо доброго вас ранку. В нашій студії. І як, власне, стверджують історики, своєрідний натяк, власне, на Конституцію – це руська правда, що була за часів князя Ярослава Мудрого. І хочеться вас запитати, з чого загалом все почалося і як взагалі розпочався конституційний процес в Україні? Звичайно, що ви правильно сказали, натяк на Конституцію. Перший письмовий звіт законів, який на нашій території спостерігався, це дійсно була руська правда, яку швидше всього уклав Ярослав Мудрий, хоча певні дискусії з цього питання в істориків залишаються. Дехто вважає, що це було укладено пізніше, вже його дітьми чи іншими нащадками, тобто внуками, зокрема Володимиром Мономахом. Проте найбільш ймовірна версія, яка є офіційною, яка війшла до підручника з історії, про те, що її уклав Ярослав Мудрий в час свого правління, тобто це приблизно з 1016 по 1054 рік. Ці правді, тобто це така назва, також вона з'явилася пізніше, тобто це в історії так називають, зокрема, також вже за аналогіями в українській історії правдами називаються і схожі уклади Західної Європи, зокрема Салічна правда, яка була в державі франків, та інші схожі уклади. Звичайно, що до сучасної конституції вони дуже слабо схожі. Єдине, що... А чим відзначався? Яка особливість цієї руської правди? Про що там йшлося? Її особливість в тому, що це вперше було записано, власне, закони, які існували на цій території. Тобто зрозуміло, що відколи люди почали об'єднуватися в певні організації, тобто племена чи навіть роди, то все одно мусить існувати певні правила. Проте раніше це було так зване звичаєве право, тобто це було усно. Залишками цього звичаєвого усного права зараз є те, що ми називаємо часто забобонами, тобто там не проходити під драбиною, там не брати камінь зрілі, тобто це от залишки цього усного права. Правда, руська правда, це її вже вперше записали. Тобто було чітко записано, відповідно зрозуміло, що те, що записано, воно несе більш чіткий, більш конкретний характер. Більш конкретний характер. І там були основні введення, основні закони, зокрема про те, як мали жити люди. Також вона є корисним історичним джерелом, оскільки по цьому можна зрозуміти, так, яке було те суспільство. Оскільки по суспільству, звичайно, що найлегше судити по законах, які в ньому були укладені. Зокрема, видно, що людей дуже чітко ділили по класах, по станах. Наприклад, це найбільше виявляється в тому, які були покарання за вбивство чи нанесення шкоди певному стану. На той час ще існувала так звана кровна помста, тобто якщо вбили, наприклад, чийогось батька, то його син мав законне право відімстити за це вбивство, тобто вбити того, хто вбив його батька, і це відповідно вважалося нормальним. Так само міг племінник за дядька відімстити, ну це ж було тисячу років тому. І аналогічно, дядько за племінника і батько за сина. Проте, якщо не знаходилася людина, яка могла відомстити, то порушника каралося штрафом. Також, тобто, бачите, така сильна диференціація, тобто від вбивства до штрафу, так, нема проміжного етапу порівняно з тим, що зараз є. І штрафи були дуже різні, якраз в залежності того, кого вбили. Якщо вбили так звану людину-княжу, це штраф сягав на той час 80 гривень, не рівняйте з тими гривнями, які зараз, тобто це була на той час колосальна сума. А за вбивство, наприклад, найнижчого класу, тобто холопа чи смерда, це становив 5 гривень. Тобто, бачите, що більше як 10 разів різниця. Ну і так далі. Тобто, наступний після княжого, це вільна людина, це 40 гривень, тобто 2 рази менше. Тобто, чітко, в прямому смислі слова, життя людини мало чітко визначену ціну. Хочеться дізнатися ще, які були передумови створення самої вже Конституції Пилипа Орлика. Ми, власне, заради неї сьогодні тут і зібралися. Тобто це такий був довгий вступ. Тобто з цього все почалося, з правди руської, яку уклав Ярослав Мудрий. Потім була правда Ярославича, потім, на жаль, нашу державу знищили монголи.
Після цього український народ поневірявся по різних державах, які, ну, по державах їхніх сусідів. Хоча от литовська держава, період литовський, так званий, це 14-16 століття, деколи його називають литовсько-руським, тому що насправді державною мовою офіційною в князівстві литовському була руська. Тобто литовці, які були на нижчому щаблі розвитку, коли захопили наші території, вони насправді якраз перейняли наш уклад, нашу мову тодішню, і наступні якраз зведення законів називалися Литовські статути, які були укладені в 16 столітті, вони були на руській мові. Тобто такий етап, ну, зараз в історії його можна назвати перехідним, хоча насправді ніхто не знав, що це перехідний етап. Тобто за литовськими статутами на цих територіях жили навіть аж до 19 століття за певними їх частинами. Проте от в 16-17 столітті з'явився такий стан, як козаки, так, це історія 8 клас, переказувати її не будемо. В середині 17 століття Богдан Хмельницький створив от козацьку державу. І відповідно, так як була утворена нова держава, їй також потрібно було вести якісь правила, якісь закони, як потрібно було жити. Проте... Але це було тільки для козаків, так? Це зараз до цього моменту дійдемо. Так, звичайно, що козацька держава, ну, сама назва говорить про те, що ці ухвалення, вони стосувалися в першу чергу козаків. Угу. Це було нормально для того часу. Це були держави чітко поділені на стани тоді в усій Європі. Були так звані правлячі стани, тобто вже йшла мова не про одну правлячу верству, от князів, наприклад, так, угу, сама верхівка, а про цілий стан, тобто угу, козаки від простого рядового козака до найвищого. В Польщі вони називалися шляхта, в Європі це аналог рицарства. Тобто це люди військові, які в основному боролися за державу. Зрозуміло, що в час війн військові мали в першу чергу привілеї. І проте, так як держава українська постійно боролася за свою незалежність, тобто до безпосередньо її укладу руки не доходили, тому от від часу Богдана Хмельницького аж до 1710 року, це кілька десятків років, в основному продовжували жити за цими литовськими статутами. І вже коли було розбито війська гетьмана Івана Мазепи під Полтавою, який спробував відділитися від Росії за допомогою шведів, це от та сама Батурінська трагедія, яка також недавно відзначали восени, цю різницю, сумнозвісну річницю. І козакам, ну, тим, що підтримували гетьмана Івана Мазепу, його прихильникам, довелося емігрувати. І для того, щоб показати, за що вони борються, так, для того, щоб повернутися, от це такі також історичні правила, коли певна група людей емігрує, вони починають от показувати свою програму, тобто чому ми маємо повернутися, чому нас мають підтримувати. І тому вже в еміграції, тобто через багато місяців, майже через рік після Полтавської битви, на території сучасної Молдови Пилип Орлик, найближчий соратник гетьмана Івана Мазепи, уклав оцю конституцію, яка була швидше декларацією про наміри. І, власне, чому от говорять, що це одна з перших демократичних конституцій, тобто чому так не впевнено, в чому проблема цього історичного документа? В тому, що він ніколи не був реалізований на практиці. Тобто самий документ досить гідний, він досить грамотно написаний, проте йому не судилося хоча б одного дня бути застосованим. І в цьому якраз його основна проблема, і тому першою конституцією вважається все-таки Конституція Сполучених Штатів Америки, яка була укладена через кілька десятків років після цих подій, потім французька конституція, а не конституція Пилипа Орлика. Хоча, якщо брати самі документи, саму теорію права, то вони насправді були дуже схожі. Проте, як я сказав, на жаль, їй не довелося бути застосованою, тому що Пилип Орлик програв свої війни. Може, вони сплагіатили від нас, від Орлика? Можливо, і так, але, на жаль, якщо вони схожими були. Якби ця конституція була реалізована, то це б навіть, ну, досі була б велика ймовірність, що так і сталося. А насправді, mm-hmm, я думаю, що, на превеликий жаль, мало хто знав просто про існування, mm-hmm, в Західній Європі через, mm-hmm, те, що, ну, вона була написана отак. А які саме статті вона вміщувала? Про що там йшлося? 16 статей? Так, сама Конституція складалася з преамбули 16 статей, при тому, ну, сучасна Конституція України, до речі, також складається з преамбули, проте там статей значно більше, 10 разів. 16 розділів, так? Так, і відповідно, ну, здається, 161 стаття в сучасній українській конституції. Тобто ці пропорції зовсім різні, тому що сама преамбула конституції Пилипа Орлика майже така, як самий текст конституції. В преамбулі вказується коротка історія народу. До речі, Пилип Орлик в ті часи вважалися, що козаки пішли від хозарів. Тобто хозари, хозарський, козацький народ, там відчувалася певна співзвучність, що
вони поневірялися. Напевно, що за якісь гріхи українського народу вони були покарані, і тому український народ поневірявся під поляками. Потім незаконно, так і вказано в преамбулі, тобто всупереч домовленостям, був підкорений московським царем, і вже гетьман Ян Мазепа намагався українців звільнити з цього ярма. Перша стаття стосувалася релігії. Тобто вказувалося, що держава має бути православною, ну це зрозуміло, на той час це також було поширено, тобто релігія відігравала першу роль в ідентифікації народу. Потім вказувалося щодо обов'язків оборони, зокрема великі обов'язки покидалися на шведського короля, який був зобов'язаний охороняти українців від претензій з боку сусідів. І також певні розділи, вони... Ну, так як назараз вже інтерпретувати, звичайно, що в той час це звучало також по-іншому, гарантували певні права людям, і, зокрема, вони вносили певні запобіжники щодо зловживань, так, зловживань державними службовцями, які зараз називаються корупцією. Тобто, що гетьман не міг мати певної власності, крім тої, яка йому наділялася державою. Проте про особливості фінансового управління, про гарантії простих людей, зокрема, на ярмарках, про це одна з останніх статей, про те, що на ярмарках податкові представники держави, вони мали певні обмеження в тому, як встановлювати тарифи на оподаткування людей, які брали участь в ярмарках. Тобто тоді це була значна проблема, тобто простих людей обдирали значно ці люди, ці представники держави, і от Конституція гарантувала права якраз торговців з тим, щоб вони могли також заробити на ярмарках. Тобто... Багато можна говорити про Конституцію, так дуже довго, але ми вам хочемо подякувати за те, що ви нам розповіли про першу Конституцію, так, України, про Конституцію Пилипа Орлика. Дякуємо, що знайшли час для того, щоб прийти нас в гості, і бажаємо вам вдалого та класного дня, хорошого настрою, і всім нашим телеглядачам також бажаємо, ну просто, ну файнецького, знаєш, от файний ранок, бажаю файнецького дня, ну по-іншому просто ніяк. Тавтологія сьогодні дозволяється. Отож, друзі, дякуємо вам за те, що впродовж цих двох годин ви були разом з нами. Бажаємо вам гарного настрою і нехай все вдається якнайкраще.